Доброго ранку, друзі! Олександр Павлік у нас в гостях зараз, і я рада вітати його. Доброго ранку, Саша! Доброго ранку, країна! Доброго ранку, Владлена! Доброго ранку, вся студія! Я дуже рада, що ти до нас нарешті дістався. Я розумію, що це було важко. Не дуже. Не дуже важко. А тебе снігом не замолов? Ні, я сніга зовсім не боюсь. Я на дуже люблю таку погоду, але не люблю, коли все таїть і все слякоть. Це не люблю. Але коли я до вас виїжджав, то я був готовий до того, що Київ буде стояти повністю. Тому... Ну, відкрий трошки секрет. Ти за містом живеш чи в квартирі? Ні, я за містом живу ще і зараз я місяць тому назад переїхав ще далі від цивілізації. Як ти відкрив хвіртку зранку, розкажи? Дуже кльово. Не замерзло, снігом не засипало? Ні, в мене, Владліночка, ти як знала, в мене ворота вчора змерзли. Угу. Тому я машину залишив біля ворот і, в принципі, все нормально. Зранку завів, я завжди виходжу в халаті, заводжу машину за півгодини десь, тому що я Давіда везу в школу і мені подобається, коли моя дитина сідає в теплу машину, коли все вже тепло в машині, вже грає радіо Майамі, наприклад, і все супер. Ну, судячи з твоєї цієї прикольної кофти, ти в піжамі так, як і вийшов. Так і пішов. Ні, ну а чого? Ну, тобі дуже пасує, ти як снігова людина. Чи так, зима? Як медведик білий. Зима? Зима. Настрій, навіть настрій. Бачиш, ця піжамка придає настрій там на день тобі, всі, хто питає. Ну, ти молодець, ти тепло одягаєшся, бережеш здоров'я. А де ж Ярослав? Ми ж чекали на нас двох, бач, анонсували Тукумс. Де кум? Тукумс, так вийшло, що ми, коли вчора, ні, два дні тому назад приїхали з Канева, ми працювали концертом. Наш перший концерт у Кумса, у нас почався маленький тур по Україні. І це був перший день, коли випав такий сніг, ну конкретний сніг випав. Але в Черкаській області він випав раніше. І ми їхали дуже-дуже довго і назад повертались після концерту ночі в такі засніжені, ну, ліса, поля, я не знаю, як правильно сказати. І я думаю, що трошечки Ярика десь протягнуло, тому що, знаєте, саундчек, поки все настроїли, думаю, протягнуло, Яричок трошки забув. Ну, ми йому бажаємо здоров'я, Ярослав. Зараз ти вдома, з чаєм, з медом. Ми на тебе чекаємо наступного разу обов'язково. А на чому ви їхали? На Mercedes-Benz? Ні, на Мерседес кліп дуже я бачила. Супер. Mercedes-Benz на гастролі ми не їздимо, тому що в нас дуже велика команда, і нас 8 чоловік тільки музикантів. Ого. Так. Ще був концертний директор, водій і куча апаратури. Тому ми їздимо на мікроавтобусі. У нас є наш товариш, якого ми якби нанімаємо, чи як правильно сказати, напевно, що так і є. Беремо в оренду цей мікроавтобус і всі сідаємо туди і їдемо. Дуже практично. Да, але все життя, Владліночка, ну ти знаєш, тобі та не знати. Все життя оцим найомним водієм був я, коли був в мене мікроавтобус. І я постійно за рулем відпрацьовував сольний концерт. Вся банда відпочиває собі після концерту. Це важко. Це дуже важко. Тим паче, ти віддаєш свою енергію глядачам і ти вже такий, знаєш, тобі треба відпочивати самому, а ти сідаєш за кермо, це дуже важко насправді. Ну, трошки є, які да. Наступні міста ви відвідаєте в концертному турі? Значить, після Канева? Наступні, крутяк вообще. Наступні місця, це, до речі, мій кум посередині, Руслан, який знімав нам кліп попередній. І знову 19-го року він буде ще нам одну відеороботу робити. Так от. Так теж кум? Так. Ярослав кум, Ярослав кум і Руслан кум рядом. Це куми мої. Руслан кліпмейкер, він живе в Одесі, а Ярослав тут в Києві з нами. А це всі хлопці, сам продюсер наш, клавішник Саша Ноздряков і наш незмінний барабанщик. Ну і Саня Павлік, він стоїть там. Просто так. Пізнаю. От. І, значить, що стосується місць. У нас 7 грудня ми працюємо в Світловодську, Полтавська область, чи Кіровоградська Світловодська? Мабуть, Кіровоградська. Кіровоградська, так. Я чому питаю? Тому що найактивніші
коментатори сьогодні отримують квиточки на твій концерт. На мій, або концерт у Кумс, напевно. А якого, в якому місці він вже буде, то вже люди вже дістануться залюбки. Ну, якщо слідкувати за соцмережами, якщо слідкувати за Кумсом або за моєю творчістю, то ви будете знати, де в нас концерти, і навіть я буду дуже щасливий, якщо після концерту або до концерту ви підійдете до мене особисто і скажете, ми писали коментарі, і я завжди радуюсь таким людям, завжди їх обіймаю і кажу, правильно зробили. Слухайте, слухайте уважно. Чи хочете обійми Павліка, то одразу пишіть зараз, пишіть, пишіть активно. А коли ж на Батьківщині концерт? На Батьківщині 8 грудня. 7-го Світловодськ. Угу. І 8-го числа Горішній Плам. Угу. Ну, прикольно. А де там буде концерт? В ДК. Угу. Там дуже гарний зал, дуже-дуже кльовий зал. Це та сцена, де я з 4 років почав свою кар'єру. Ну, це саме перша моя сцена. Як ти себе почуваєш, коли ти стоїш на цій сцені? Які спогади? В рідному місці? Так. Напевно, що це така дуже сама така важка для мене сцена в плані того, що більш всього в мене там відповідальності, можна так сказати. А приходять твої однокласники, друзі з твого двору, так, можливо, там вже хто тебе підтримував? Вже на сьогоднішній день. В мене в Вайбері є група наших друзів, які живуть там, наприклад, там один наш друг живе в Германії, інший в Німеччині, інший друг, брат мій в Італії живе. І от в нас така є група, і там всі вже знають, всі вже планують 8 грудня йти на концерт на концерт у Кумса. Прикольно. Так. А хто тебе, до речі, я хто вас, тебе теж підтримував? Вас теж запрошую. О, так, слухай, як ви іноді буваєте в Полтавській області, я вас дуже-дуже запрошую. Слухай, це ж теж моя батьківщина. Ну так, тим більше. Я ж з села Зінці Полтавського району. Це десь 10 кілометрів від Полтави. Ти просто маєш бути в нас мене, на концерті. Тому в мене і Горішні Плавні, і Кременчук. До речі, я завжди сприймала Горішні Плавні, і Кременчук теж як свою батьківщину, як Полтаву. От не знаю, це для мене якось такі ідентичні поняття. Ну, в принципі, я точно так же, тому що Горішні Плавні не всі знають. Ні, вже всі, коли перейменували на Горішні Плавні, вже всі знають Горішні Плавні. Але я раніше теж казав, що я там з Кременчука або так щось подібне. Тому я вас всіх чекаю на концерті 8 грудня в Горішні Плавні. Якщо там дивитесь, якщо бачите нас, буде дуже радий. І 7 грудня Світловодськ. Скажи, а чи син твій не планує продовжувати династію співаків? Вчора писали твір «Ким ти хочеш бути?». Угу. Вчора ми писали твір. І, чесно кажучи, він хоче співати. От, кажу вам так, як є, він хоче співати. Але тато його більше провокує на пластичного хірурга. Це твоя мрія? Це моя мрія, щоб да, для щоб себе він, чи для нього? Для нього, щоб він закінчив медичний, отримав таке, ну, таку освіту, медичну освіту і був гарним спеціалістом в цьому плані. Ну, от хочеться мені цього, тому що, ви знаєте, може бути, якби, а може так і буде, якби я мав би такий, знаєте, шкафчик на ключику вдома, де він був під потолок такий, забитий пачечками грошей, я в плані того, що я міг би 100% бути впевненим в тому, що я міг би ці гроші, наприклад, інвестувати в свого сина. Розумієте? Ну, це... Як ти ставишся до такого вислову, що краще і важливіше людині не дати рибу приготовлену, знаєш, свіжу, вже зловлену, так, а навчити людину ловити цю рибу. От якби в тебе, наприклад, сталося так, що от в батька був такий шкафчик, наповнений догори грошима, і тобі нічого не треба було робити. Тобі б не треба було 16 років приїздити до Києва, 15 навіть, доказувати всім, що... Спати на цьому, на складі недостроєному, так? Да? Спати на складі. Якби в тебе не було цієї такої, знаєш, такого дна в твоєму житті, коли тобі треба було підніматися, знаходити зв'язки, комунікацію вибудовувати з людьми, чи став би ти сьогодні тим, ким ти є? Я тобі скажу, сразу почну казати з того, що я б не хотів, щоб з цього дна
випливав мій син. Я б дуже цього не хотів, повір мені. Я кажу тобі так, як є. От я кажу, і навіть не стісняюсь ні секунди. Не стісняюсь ні секунди сказати на всю країну, то що в нашій країні мені б хотілося своїй дитині дати такий кльовий, мощний старт. І навчити її при тому, як цей старт правильно зробити для нього, розумієш? То, що було в моєму житті, і то, що було в татиному житті, мого тати, тата, я б дуже-дуже сильно не хотів, щоб це було у Давіда. Тому в мене такі трошки інші плани. Учоба, освіта, привести дитину за руку туди. Понятно, що тут, там, де йому хочеться, там, де йому подобається це, але трошечки конкретно його направляти на це. У мене була інша трошки ситуація. У мене було два шляху були. Це спорт або музика. Все, в мене не було, ну, я більш нічого. Але ж зі шляху мотокросу, мотоспорту ти ж все одно не зійшов. Не зійшов. Ти ж так і лишився. Ці дві паралелі, вони так ідуть в твоєму житті. До речі, я вам більше скажу, що, напевно, що я один із небагатьох, хто дійшов до своєї, до тої цілі, яку він хотів зробити в дитинстві. Розумієш? Тобто мені часто казали: «Павлік, ти маєш ти щось вибрати, або то, або ганяй на мотіку, або співай». Я кажу: «А можна робити то і то? І бути, наприклад, кращим і там? Можна так зробити? Та це неможливо, це все можливо». 17-й рік це показав, доказав, я не знаю, як правильно виразитися. Ну, тобто... Я тебе знаю як людину, яка навіть на світських заходах, на вечірках, ну, делікатно дуже поводить себе щодо алкоголю, ти займаєшся спортом. Можливо, саме тому, що в тебе є в житті спорт, і ти маєш можливість там розслабитися, там переключитися, і, знаєш, з одного напрямку на інший. Це як твоє професійне хобі, я б так сказала. Не просто хобі, знаєш, а дійсно ти це робиш професійно. Це дає тобі можливість от відключити мізки, розслабитися, як медитація. Що для тебе спорт? Я скажу навіть трошечки грубіше, Це єдине місце, перше, де я можу поспілкуватися з друзями. Тому що в мене, ну, чесно, не ображайтесь, але в мене найсправжні друзі тільки там. Я думаю, їм приємно зараз що чути. Ну, мотокрос, мотогон... Це справжня команда всі мотогонщики, така. Да, в нашій країні, вони це все знають. Це мої друзі, вони мене люблять, я люблю їх, я їх дуже поважаю. І насправді там настояща така родина. Угу. Родина для мене насправжня, якщо, ну, що касається друзів. І мотокрос – це єдине місце, де я можу за 3-4 дня повністю збросити з себе той негатив, повністю, ну, відчути себе свободною людиною, повністю. І потім, але зараз в мене з цим трошки проблема, тому що я зараз мало їжджу на мотокрос. Я розкажу, чому трошки пізніше, якщо ти мені нагадаєш. І іншого, я пробував все, рибалку пробував. Мене якось друзі витаскували на рибалку. Все, що хочеш. Дома я не можу сидіти, навіть коли там частний будинок, треба постійно працювати. Я не можу. І це моя теж проблема, тому що для мене сон – це теж така, ну, одна із головних відпочинків в моєму житті – сон. Але в мене поки що це не вдається. Тобто, ну, наприклад, сьогодні там 3,5 години я спав, і я їду, стою в пробці, розумію, що це дуже-дуже неправильно. Ну, просто капець, як неправильно. Скажи, все ж, на сьогоднішній день ти вже є заслуженим артистом України. Я, до речі, дуже рада, що людину, яка так щиро вірить в Україну, допомагає. Бачиш, ти хочеш, щоб твій син теж тут навчався в цій країні, так, щоб він тут лишився, так, щоб в нього все склалося в Україні. Що тебе, враховуючи твою працелюбність, що її відзначили. От я тебе давно знаю, для мене це важливо. Я дуже за тебе раділа, коли ти отримав цю нагороду. Правда тобі кажу. До речі, це було так... Неочікувано і для тебе. Ну, якось так случайно.
Та ну, випадковості не випадково, буває. Ні, не випадково. В моєму житті це було випадково, тому що я просто робив свою справу. Люди, це, ну, Владлінечка, ти ж знаєш, ти мене знаєш прекрасно, і я просто робив свою справу. Я навіть там, я не вішав на себе якісь там медалі бігом, щоб отримати це звання. Я собі робив свою справу, я собі їздив до хлопців в АТО, я собі співав на благодійних... Скільки разів ти концерти там давав в АТО? 34-35 разів. Скажи, що ти відчуваєш зараз, коли такий стан нас важкий в Україні, пов'язаний з військовим становищем? Чесно кажучи, я нічого не відчуваю. Я нічого не відчуваю. У мене, до речі, на зйомці вчора було точно таке питання, чесно кажу. І, в принципі, це дуже кльове питання до кожного. І я, ну, до тебе, до мене, там, або ще до якогось артиста. Я нічого не відчуваю. Знаєш чому? Тому що я роблю свою справу. Да, я дивлюсь новини в Фейсбуці, я коментую для себе якісь там щось, коментую, що бачу, наприклад. Але щоб я повністю туди був... нирнув повністю туди? Ні. Я роблю свою справу. Я готую дітей до фестивалю. У мене в грудні 5 фестивалів у моїх дітей. Від такої маленької Дашеньки і до такої, самої старшої, 14 років. Старше, розумієте? Ми готуємося до зйомки кліпа. Ми готуємося до концертів, які мають бути на новорічну ніч і перед новорічною нічю. У мене немає часу повністю уйти туди з головою в політику або там в ці розбори. І я навіть не хочу цього робити. Я хочу робити свою справу, хочу робити своє діло, хочу радіти разом з людьми, з народом на концертах. Ти саме своєю діяльністю можеш так підтримувати, як військових, так і всіх людей, які живуть в Україні, подарувати їм гарний, так, ну це я... святковий настрій перед Новим роком. Розкажи, як відбувалися ці концерти в АТО? Дуже кльово. Дуже кльово, наприклад, для мене дуже кльово, тому що багато разів я виступав з артистами, з різними артистами, у яких дуже-дуже різний репертуар. І декілька разів я бачив такі собі ситуації в залі, коли, ну, хлопці трошки не розуміли цієї там музики або тої пісні там із репертуару. Ну, я не кажу, що вона погана, ні, дуже кльова пісня, наприклад, там у того артиста. Але якось в мене це все легко проходило, тому що в мене такий репертуар, розумієте? Хлопці знають мій репертуар, там, наприклад, пісня «Гра на виживання», де вона під'єднана і до спорту, і до хлопців, де співається про героя. Розумієш, і в мене весь зал хлопців зі мною, гра на виживання, то есть все, а я кайфую від цього. Я кайфую від того, що я бачу, що кайфують хлопці. Добре, зараз хочу тебе ще розпитати, те, що, будь здоровий, те, що теж дуже цікавить наших глядачів, це як будуть відбуватися зйомки вашого кліпу з Ярославом? Це трошки відкрила штунки, трошки розкрив секрет. Да, Тукумс їде знімати кліп через тиждень. І люди добрі, ми шукаємо вакансію оленя. Якщо пишіть в коментарях, якщо хтось хоче бути оленем, то я розумію, що зараз багато можуть написати «сам ти олень». Ну, я думаю, що дивлячись на твою цю гарну кофту, всі думають, що ти будеш або сніговою людиною, сніговичком. Ні, я буду просто солістом Тукумсом. Але повірте, я нікого не хочу образити. Якби можна було, я би сам відіграв би того оленя в тому кліпі. Але ми маємо бігати по лісу і співати з Яриком. У нас буде Дід Мороз, у нас будуть гарні дівчата з нами бігати, типу команда. Снігурочки. Да, ну, типу Павлік Мороз. Розов і його команда, або я не знаю, Тимур і його команда. От. І ми завітаємо в гості до оленя, який живе в лісу, і вони там з Дідом Морозом типу, будуть грати в шахмати, наприклад, там, або в нарди, і ми з толпою заходимо до них в гості. Тобто ви все ж таки жанр трошки комедії берете, так? Mm-hmm. Гумористичний, mm-hmm, веселий. Так. Тексти будуть теж такі ж прості, як і Mercedes-Benz якісь. Так. А трошки можна співати цю пісню?
Про оленя. Ні. Ну, поки що я навіть повністю слів не знаю, але там я така, там такий мотив. Ну, там тільки я заспіваю два слова тільки. Новий рік, новий рік. Отака там. Новий рік. Ось таке, такий стиль. Прикольно. Да. Ну, більше нічого не буде, тому що, ну, давайте будемо держати якусь інтригу, добре? Слухай, а якщо, може, ми заговорили про Новий рік, так. Про що ти мрієш в Новому році? Чого ти бажаєш своїй родині, чого ти бажаєш нашим глядачам, нашій країні? Можна навіть зараз поздоровити всіх з прийдешнім Новим роком. Я хочу поздоровити всіх, привітати наступаючим Новим роком зі всіма святами. І я би хотів, знаєте, побажати для людей, ну, в першу чергу, я би дуже-дуже сильно хотів, щоб кожен українець, кожна людина знала, що вона живе в захисті. В захисті, давайте я обосную, як це. Я хочу, щоб людина жила і знала, що вона захищена, що вона може сказати свою думку. Що вона може собі дозволити, наприклад, то, що собі дозволяє люба нормальна людина або життєва ситуація. Мені б цього дуже хотілося. Мені б дуже хотілося, щоб люди поважали українську музику. Артисти робили цю українську музику. Розумієте, гарну, якісну українську музику. Всі ми слухаємо, понятно, що всі ми слухаємо Джордж Бенсона, або Бьонсі, або Крістіну Агілєру. Я теж слухаю, я теж їх люблю. Ну, я також люблю Океан Ельзи, я також люблю Джамалу. Тому що, ну, наприклад, Джамала – це для мене це унікум. Це світовий уровень, розумієте? Так. Це світовий уровень. Це я продовжую, якби, побажання. Тому я бажаю всім батькам, щоб вони хотіли, щоб їх дитина навчалась в Україні, тому що це престижно. І я теж, я також хочу, щоб мій син навчався в Україні і був гарним спеціалістом для людей, для українців. І не тільки. Оцього я бажаю. Оцього я хочу, щоб в Новому році, ну, понятно, що на це треба, щоб був якийсь час. Але все саме найкраще, і в кожній родині, щоб це все було, в кожній родині був сміх, радість. І я додавлю просто, що я дуже багато, наприклад, вчора я був на зйомках передачі, де там постійно розбирають якісь проблеми. Я не буду казати, що це за зйомка і на якому каналі, але там постійно якісь проблеми розбирають. І це просто жах. Просто жах. Я вийшов з тої зйомки, опять я просто чорний, як земля, тому що я хвилювався за цю людину, яка вчора розказала свою історію. Я не хочу, щоб в нашій країні таке було, а воно постійно. Я не хочу. Я просто дійсно хочу елементарного, щоб наші сім'ї, наші люди, українці, були щасливі. Щоб наші старики, я не знаю, пенсіонери могли собі дозволити, знаєте, як ми бачимо в Єгипті, там в Шарм-ель-Шейхі, як ми бачимо в тій машинці, маленька машинка, яка їздить по Єгипту, що там залазиш в ту машинку, а там одні пенсіонери, італійці, німці з такими губами красними, з такими бусами, і ти просто дивишся до сльоз, просто до сльоз від щастя, що вони можуть собі дозволити. Розумієте? Я б цього хотів би. От хочеться цього. От і для нас, артистів, наприклад, напевно, що було б таке велике-велике натхнення робити ще якісніше і більше музики. Тому що ми знаємо, для кого ми це робимо. В яких країнах ти відчуваєш себе захищеним? Або от ти розумієш, що ти б хотів, щоб на кшталт цієї країни розвивалася в Україні економіка, щоб розвивалася Україна? Які європейські країни є для тебе прикладом? Коли ти там відчуваєш цю свободу, захищеність, коли відпочиваєш там? Де ти любиш подорожувати? Я вам так скажу, що чесно, кажу так, як є. По поводу відпочинків, відпочинок в мене був тільки в тому році на мій день народження, мені друзі зробили, це було Єгипет, Шарм-ель-Шейх. Я дважди там був. То, що стосується відпочинку, я був дуже багато де я був, але це все було зв'язано з роботою.
Турція, Британія, Італія, Франція, Естонія, Талін. Я дуже багато де був. Ну, це все було з роботою. 2-3 дні роботи. Так, понятно, що я ходив, гуляв, на телефон знімав, але... Що запало тобі в серце? Що тебе вразило в цих країнах, які ти перелічив? Можливо, щось там, десь кухня чи архітектура? Можливо, коли ти прогулювався по місту, щось ти таке там бачив, що ти так сказав, вау, і тобі, знаєш, на все життя запало це у спогади? Ну, чесно скажу, може це банально трошечки. Карлови Вари, наприклад. Я дуже-дуже давно там був. Я був там ще в дитинстві, але дружина моя була там пару років тому назад. І я дуже-дуже мрію туди поїхати на мотоциклі в Карлови Вари. Я їжджу на мотоциклі до брата в Італію, і от завжди хочу заїхати в Карлови Вари, побути там день-два, іменно от з мотоциклом, знаєте, там от переночувати в тому маленькому отелі, поснідати в тому маленькому ресторанчику. От, не знаю, я дуже люблю екзотику, чесно кажу. Може, із-за того, що я екстремал, я б такий, щоб на ніч десь в джунглі забрести і з палкою, і все, і з ножом. Ну, той, щоб там змії не покусали. Поєднатися з природою. Да, от такі мені подобаються, якісь острови мені подобаються, хоч я не був там ніколи, але на картинках я бачив. Я не був там в Таїланді, я не був там на Бора-Бора десь. Домінікана, дуже хочу полетіти в Домінікану. От прям у мене така мрія є. Хочу Домінікана хоч на 2-3 дня. Ну, тобі в свою чергу бажаємо, щоб твоя мрія здійснилася. Ти сьогодні дуже багато всього побажав і нам, і нашій країні. І я хочу, щоб в тебе, як умова швидше, відкрилися оті світлі двері, про які ти мрієш. І ти цього гідний. Ти вже неодноразово це доказував всім телеглядачам, у всіх шоу, що ти знімався, у всіх кліпах, які ти знімаєш, на всіх концертах, яких ти так от щиро викладаєшся. Тому ми тобі теж бажаємо всього найкращого в новому році. Дякуємо. Дякую. Тобі, що завітав. Дякуємо. Бажаємо всім нашим глядачам гарного настрою, позитиву, посмішок, гарного тижня. І гарної музики. Бай-бай.